Монографію теоретико-методологічні основи державного будівництва презентували в Івано-Франківську її автори Бутирська Тетяна та Дмитро Дзвінчук. Книга складається із трьох розділів обсягом понад 200 сторінок. Вона присвячена розумінню поняття держава, а також її цілісного будівництва. Адже, за словами авторів, незнання цих факторів призводить до руйнування національної ідеї державотворення. Очевидно, що тут потрібно визначити критерії, визначити параметри і не виходити з помилкових штучних теорій походження держави, а з природнього походження держави, як структури, яка стоїть над людиною, над нацією. Тут надзвичайно важливо, щоб ми мали розуміння, що держава існує для людини, а людина повинна творити державу.